Представники польської енергетичної компанії «Кульчик Холдинг» «Поленергія Інтернешнл» вперше ознайомилися з потенційними інвестиційними можливостями Івано-Франківщини. Зокрема, інвестори побували у Калуші. Також відбулася зустріч з головою Івано-Франківської обласної держадміністрації Олегом Гончаруком, де сторони обговорили майбутню економічну співпрацю. «Кульчик Холдинг» – «Поленергія Інтернешнл» – потужна інвестиційна компанія міжнародного рівня. Капітал фірми працює в 61 країні світу на різних континентах. Тому, звичайно, вимоги високі і конкретизовані. Представники компанії ознайомилися з виробничими потужностями Калузької ТЕС, поспілкувалися з інженерним персоналом. Тема обговорення – перспективне бачення розвитку енергетики в Україні і покращення організаційних та управлінських можливостей на Калузькій ТЕС – модернізація технологій та перехід на справжні ринкові відносини. Цей об'єкт позитивно вразив інвесторів з Польщі. Ми побачили тут високий професіоналізм інженерних кадрів. По-друге, підприємство є в досконалій кондиції. Тут чистота і порядок, що також позитивно і переконливо. По-третє, для нас важливий енергоринок. Україна має перспективу розвитку енергетичної галузі, і ми віримо, що станемо частиною майбутнього економічного успіху вашої держави. Енергетична галузь України сьогодні потребує докорінного реформування, стверджують фахівці з Польщі, яка завжди готова нам допомогти. Поляки пройшли також цей шлях. Як вони розповідають, іноземні інвестори в їхню енергетику також в основному повчали організаційно-управлінських та ринкових новітніх методів. Завдяки інвестиціям модернізували енергетичну галузь, що стало основою економічного успіху. Що сьогодні нам найбільше заважає в цьому? Думка представника польської енергетичної компанії. Передусім в Україні потрібно якнайшвидше врегулювати енергетичний закон і привести його у відповідність із законодавством Європейського Союзу. Додатковою умовою успіху в розвитку енергетики за новітніми параметрами є створення сприятливих умов для залучення інвестицій за кордону, бо українська енергетика потребує значних коштів. Необхідно перейти також від так званого ринку одного покупця до правдивого ринку. Польська делегація побувала також на Оріані, Домбровському кар'єрі, цікавилися всією інформацією, яка завжди в полі зору поважного інвестора. Радник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з інвестиційних питань Андрій Левкович розповів про всі об'єкти. Адже успіх співпраці з іноземним інвестором – це відкритість, точність, правдивість і надання гарантій на безпеку інвестицій. В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася зустріч з очільником Прикарпаття Олегом Гончаруком. Впевненість і однозначне переконання у євроінтеграційних процесах, які приведуть до успіху. Можливо, те, що ви побачили на власні очі, ту інформацію, яку ви отримали під час перебування на території області, вам надасть можливість практично оцінити реальний стан речей і сказати, з чого ми почнемо. Ми готові, ми хочемо не спішити якимись там самімільними кроками, ми хочемо фундаментально рухатись разом з вами вперед в Європу.